Во. Га. А що це ти тут робиш? Малину вибираєш. Ти не бачиш чи що? Та Подиви, я який бачу, врожай. але що я не пойму, що це ти сюди Ти буде який поназносив. врожай. Диви. А? Поняла? А це для мотивації. Це, до речі, вино із малини торішнє. Диви, наливай сюди тако, рецептик. Диви яке. А? І простої мінералки. Сюди тільки шмих. І такий буде бермікс, утоляючий напіток. Де? Та ти що? І тільки. То це твоя мотивація Ой. така? Добре, лаванду і занюхав. Кажу, мотивацію собі таку придумав, щоб... Ну а я вже жарко, поняла? Жарко, малини. Вже наварили варення, вже що ми тільки не робили, а це ще вино тепер буду робити. А що, бляха? Диви, таки додержалося до нового урожаю. Поняла? Що ти